Брате, боюсь, королева сказала тобі поміняти свій стиль. Та невже? Агась, вона вважає старі прями від кетчупу смутними і огидними, і взагалі непрофесійними. Плями від кетчупу? Бро, я не їв кетчуп з тих пір як. Нехай. Скажи її величності, що я покажу свій імідж, хай жує свою терску. Цудовенько, брате. Тоді я передам частинку того, що ти казав. Трудні по-другому. Брате, гнила ти кістка! Боже, що в діє королева, якщо знаєш, що я не можу виховувати свого брата! Я піду на тренування, Санс! На тренування! Павс, ти розслабся, добре? Глянь на. Бачиш? Нічого всередині. Я відмив свою репутацію, ну якщо це можна так назвати. Сансе! Клянусь, через тебе на порошок піду! Гей, чому це? Це за ковер бав, чи що? Одягни щось інше і прийди до тями. Може, забуде вона.